Медики Ужгородської дитячої клініки та пологового будинку просять міську владу ухвалити рішення про реорганізацію закладів. Віра Качанова пояснює, медичні заклади були під загрозою ліквідації. Реорганізація означає перетворення медустанов у некомерційне комунальне підприємство. Так громадяни й далі зможуть отримувати послуги медиків та підписувати з ними угоди. Якщо ми перетворюємося в комунальне некомерційне підприємство, ми зможемо заключати угоду з Національною службою здоров'я і за кожного пацієнта отримувати додаткову оплату. Таким чином ми покращимо і доходи наших лікарів. Процес реорганізації почнуть найближчим часом. Триватиме він близько 2 місяців. Нікого з працівників звільняти не будуть. Реорганізація вже розпочинається після того, як будуть передані відповідні оригінали рішень з протокольного відділу юристам та державним реєстраторам. По закону процедура триває 2 місяці. Також хочу сказати, що буде створена відповідна ліквідаційна комісія і заклад як поліклініка, він все рівно буде ліквідований, так само, як і всі інші заклади. Також на сесії активісти просили правоохоронців звернути увагу на наркообіг в обласному центрі. Довожу до вашого відома, що у нас безпосередньо на окрузі номер 17, на вулиці Одеській, дом номер 17, на 2-му поверсі, перший під'їзд, функціонує абсолютно безкарно наркопритон. Барига, як називають в народі, позивний дід. Будь ласка, прийміть міри, тому що безпосередньо вже спілкувався з працівниками Служби безпеки України, всім, як то кажуть, по барабану ця проблема. Прокурором було погаджено 9 обшуків, які наразі тривають у цей період часу. Тобто на даний час в місті Ужгороді тривають 9 обшуків, можливо, буде і там той адрес, який можливо виявиться. Міські депутати встигли також ухвалити бюджет на наступний рік. Як відомо, міська казна становитиме майже 1,5 мільярда гривень. Кошти влада міста планує направити на освітню та медичну галузі, соцзахист населення та благоустрій міста. 100 мільйонів, ну трошки більше, це буде направлено саме на капітальні та на поточні ремонти нашого міста. Це і садочки, і школи, і дороги, і тротуари, і освітлення. А понад 500 мільйонів – це освіта, понад 200 мільйонів – це охорона здоров'я. Ще також понад 200 мільйонів – це соціальний захист населення, і вже менші суми – це на благоустрій. На сесії затвердили програму про компенсацію пільгового перевезення на 32 мільйони гривень у наступному році.